Зараз у нас є на скайп-зв'язку журналіст, учасник російсько-української війни Влад Якушев. Владе, слава Україні! Героям слава! Владе, сьогодні тривожний день для України, тому що нам оголосили війну. Просто дивно це говорити, але вже 8 років ми точно знали, що вони є на Донбасі і забрали в нас територію, Автономну Республіку Крим. Просто сьогодні вони це зробили офіційно і по великих містах нашої країни завдали авіаударів. Як ви сприйняли цю новину? Ну, логіці це якби не піддається. Всі сходилися, в принципі, і військові, що зараз експерти не вдалий час для наступу, бо погодні умови не сприятливі, в принципі, для наступу. І те, що зробив Путін, це однозначно хвороба його мозку. Тобто він абсолютно не рахується зі своїми жертвами. Тобто це крок параноїка просто. Це, але от для вас, які ви бачите шанси Російської Федерації, агресора і ворога? Тому що зараз от в Києві знову лунає сирена про повітряну небезпеку, були повітряні бої під Києвом. Що він хоче? Тому що з офіційних заяв влади країни-агресора, ну просто якесь бажання знищити всіх проукраїнські налаштованих громадян. Я, власне, оце і хочу сказати, що оця параноїка логіки не піддається. І, чесно кажучи, для того, щоб перемогти у війні, потрібна мотивація. Мотивація в російських військових, які йдуть зараз на нас, фактично на нулі. Мотивація білоруських військових, яких намагаються пхати до нас, абсолютно невелика. Тому, в принципі, рахуйте, зночі почався наступ, почалися обстріли. Особливо похвалитися Російській Федерації якимись успіхами не вдається. Повний провал наступу у зоні АТО. От зараз намагаються вони якось охопити, зробити якби кліщами охопити ті наші війська у зоні АТО, що в принципі теж не дуже вдається. Всюди вони получають шалений опір просто. І от що про мотивацію. Як діє зараз Путін? Точно так, як діяли колись військові начальники у Другу світову, тобто гнали вперед народ, не зважаючи на жертви, в них зараз дуже великі втрати. Наприклад, в мене є інформація з Донецької з окупованих територій, що чоловіків, там, яких пригнали військомат, там провели мобілізацію. Їх переодягнули в військову форму в російську, дали зброю, і їх просто непідготовлених женуть вперед, а ззаду стоїть заграда тряд, тобто їх фактично женуть на убій. В таких людей немає мотивації перемогти, а в українців вона є шалена. Тому я думаю, скоро настане переламний момент і цей наступ зупиниться. Я зачитаю важливе повідомлення, повідомляє операція об'єднаних сил. Важкі бої точаться за щастя і станицю Луганську. Збройні сили РФ неодноразово намагаються форсувати річку та вклинитися в нашу лінію оборони. Українські підозріли оперативно реагують на обстановку і дають відсіч ворогу. Наразі щастя знаходиться під повним контролем українських військових. В ході боїв ворог визнав важких втрат у живій силі, техніці та відступив. У полон потрапили російські окупанти. Ну, це вже друга партія російських окупантів, які затримують Збройні сили України, якщо я не помиляюся, за сьогодні. Але оця інформація, яку ви сказали про те, що женуть в спину, як в часи штрафбатів, насправді на тривожить, але що ми ще могли очікувати від цієї радянської системи? Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, бо багато хто каже з експертів, що цей наступ на Україну може поставити хрест на Російській Федерації? Ви як гадаєте? Я гадаю, що так і станеться, тому що за наступом буде військова поразка, за військову, в тому числі зараз будуть санкції, важкі економічні будуть втрати в населення в російського. І Путін, в принципі, вже трохи починає панікувати, бо я знаю, що на Червоній площі мали пройти акція протесту, її вже перекрили. Тобто зараз Росія не підніметься, але коли
всі ціни виростуть до небес, коли почнеться, ну, просто соціалка рухне, от, можуть початися голодні бунти, вони не будуть ідеологічними, але це може таки дійсно привести до краху. Дуже сильно зараз повпливає та кількість груза 200, які поїде назад в Росію. Справа в тому, що росіяни, російські військові, так по даних військової розвідки, вони надіялися на легку прогулянку, що вони зайдуть і всі здадуться. Але ніхто з них не готовий був помирати. Я думаю, зараз почнеться і дезертирство, і відвинювання десь від служби. Нам треба триматися. Екстрене повідомлення. Головнокомандувач Збройних сил України. З території Республіки Білорусь випущено 4 балістичних ракети в південно-західному напрямку. Пане Якушев, прокоментуйте, як з військової, воєнної точки зору, що це може для нас означати, наскільки Білорусь для нас загрозливий напрямок? Білорусь дуже загрозливий нас напрямок, і білоруські військові так само приймають участь разом із російськими військовими у вторгненні. А оці от обстріли крилатими ракетами, вони є небезпечні. Єдине, що якби тішить, вони є дуже дорогими, такі пуски. І їх можуть здійснювати тільки Росія, Білорусія в крайніх випадках. Тобто вони хочуть накрити дуже важливі якісь цілі. В них нема потенціалу застосовувати їх масово. А як щодо Криму, так? Тому що були повідомлення, що начебто наш флот вже розбитий, потім це спростували, потім сказали, що українські військові відбили острів Зміїний, як південь країни в нас? На півдні, чесно кажучи, ситуація контрольована. На Зміїному дійсно російські війська відбили і вони відійшли з втратами. От була спроба захоплення острова Зміїний, і вона була невдалою. Так що для паніки немає зараз жодних якби підстав. Але треба зрозуміти, що це війна на виживання. Це не буде просто війна, от як раніше, там, наприклад, думали на перших роках, ну забрали вони там Крим, ну забрали вони частину Донецького, ну вони зупиняться, вони ніколи не зупиняться. Або ми їх переможемо, або вони нас переможуть. І подивіться, як тепер ставлення до тих людей на окупованих територіях. Тобто, як до скотів, як і до робів. І це чекає нас, якщо ми готові будемо здатися. Тому я хочу сказати всім, навіть зараз в цій війні немає військових і цивільних, зараз всі військові. Якщо ви опинилися в зоні бойових дій, ви не військові, у вас є зброя, чиніть опір, стріляйте в окупантів. Якщо у вас на кухню вдерлися російські війська, беріть ніж і бийте їх. Зрозумійте, або ми переможемо, або ми всі загинемо або в бою, або в концтаборах. В нас немає жодної можливості. У нас третього варіанту просто немає. А чоловікам хочу сказати, що, панове, всі, хто може тримати в руках зброю, найбезпечніше зараз місце – це у лавах ЗСУ. Тому що там у вас є зброя, у всіх навколо є зброя, і всі, хто навколо, вміють вбивати ворога. Так що прошу звертатися в військомати, записуватись в територіальну оборону. Спротив має бути масовий. Дуже важливі і правильні слова прозвучали від вас, але прошу вас прокоментувати ще одну таку досить вже військову заяву, ну, я би сказала, інформацію, тому що вона шириться в соціальних мережах, що швидкість польоту балістичної ракети може сягати 7 тисяч метрів за секунду. Тобто 25 тисяч кілометрів за годину. І боротьба з балістичними ракетами є собою дуже складне завдання. Це правда чи неправда? Балістичну ракету дійсно важко збити, але збити її можна. І ну, це дійсно небезпечно. Ми можемо їм протидіяти, але ми не перекриємо повністю весь повітряний простір, ми не зіб'ємо все. Будуть втрати, будуть, на жаль, загиблі. Це війна. Ми розуміємо, війна не проходить без втрат.